Про депортацію кримських татар у 1944 році та про те, як їм нині живеться на півострові, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Сербер Зайдінінов. Це голова громадської організації «Кримські татари Волині». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. За даними національного руху кримських татар, якщо я не помиляюся, то в 1944 році виселили 238 тисяч людей. І от в найближчі роки, за кілька років, половина, більша частина тих людей загинули. Розкажіть детальніше, як це відбувалося. Я трохи уточню. По офіційним даним, це 250 тисяч було депортовано. А за самопереписью національного руху більше 400 тисяч було депортовано. Так, 45% загинуло в цій депортації. Жахливі були наслідки цієї депортації, знищення інтелігенції, представників культури, ну і економічні, і екологічні в Криму наслідки. Якщо говорити про паралелі, зараз дуже часто вони проводяться між 1944, 2014 і навіть 2022 роком. Що можете сказати, що можна провести? Тут одна риса, історія жорстока, річ така, якщо ми не засуджуємо вчора, то ми отримуємо сьогодні. Сьогодні. І якщо не будемо пам'ятати, робити висновки із своєї історії, то історія буде повторюватися знову і знову, що ми її бачимо. Паралелі була по надуманому звинуваченню депортовано цілий народ в пособництві окупантам, німецько-фашистським окупантам, так само в 22-му році, да? Денефікація, демілітаризація і те ж саме спецоперація. Висилка так само і в 22-му році тисячі-тисячі українців і разом з дітьми вивезли в Росію віддалені райони Росії, да? І так само, як і кримські татари в той депортації пройшли через канцтабори, да? Фільтраційні табори. От зараз, в сучасному часі, зараз відомо, що більше 60 установ таких фільтраційних є. Економічні наслідки. Тоді все майно кримських татар було привласнено, да? І зараз теж ми бачимо Буча, Гостомель, інші міста України. Паралелів дуже-дуже багато. Висновок один, якщо ми будемо не засуджувати, забувати свою історію, то ми будемо бачити цю історію знов і знов. Тобто, от ви кажете, що висновок не забувати історію, пам'ятати її, аби та не повторилося, правильно? Що ще потрібно робити людям, аби подібне не трапилось? Сильна, демократична, розвинута держава, армія, яка боєздатна і способна захищати свою країну. Ну і найголовніше – це національний, як же, тобто суспільство повинно бути таке згуртоване, що зараз ми бачимо і сподіваюся, що далі не буде процесів в обратну сторону. Національний рух такий має бути. Да? У 1944 році, я знаю, що багато кримських татар виїжджали на південь України, щоб бути якомога ближче до Криму. Вже після 2014 року по всій Україні ви, власне, до Луцька так само приїхали зі своєю сім'єю. Де зараз мешкають кримські татари, якщо, в принципі, говорити про Україну? З тих районів, що ви кажете, що переселилися ближче до Криму, Херсонська область, там той самий режим прийшов, що і в Крим. Нічого нового. Тут же почалися репресії, гоніння, викрадання, катування. І хто смог, завчасно виїхав,
безпечні райони України. А що стосовно материкової безпечної частини, то більшість обирає більше такі крупніші міста, де можна зручніше знайти роботу, швидше роботу знайти. З житлом проблем менше, як Львів, Київ і інші міста. От ці, власне, історія, коли там в 2014 році намагалися виїхати в безпечне місце, і в 2022 році це місце стало абсолютно небезпечним і довелося знову переїжджати. Дуже шкода, що так трапилося. Все-таки, скільки людей залишаються там на місцях? От, наприклад, якщо говоримо про південь України, якщо говоримо про Крим, чи багато там людей, кримських татар, досі мешкає? Ну, в Криму більша частина Крим. Ми виїжджали, ми, так скажемо, політичні біженці, політичні переселенці. Крим не можна просто так взяти, виїхати і подарувати окупанту. Да? Нам треба бути там. Виїжджали ті, кому вже була явна загроза від окупанта, і ті залишали домівки і виїжджали разом з родиною. А десь по підсчетам Меджлісу біля 20 тисяч, хто виїхав з Криму. Зараз, от наскільки я розумію, після подій 2014 року туди масово почали заселятися росіяни. Кажуть, що після подій 2022 року вони навпаки почали помалу звідти виїжджати. Чи дійсно це так? Так, існують панічні настрої у загарбників. І тих, і наших громадян, тих, хто бігав на цей званий референдум, може, бачили в соцмережах, ширяться меми, да? Як швидко склеїти український паспорт. І панічний настрій у самих військових загарбників і тих, хто з Росії переселився. Докази тому, багато виставлені їхні дома, квартири на продаж і ціна в два рази нижче, ніж ринкова ціна. Вони бачать і ту розбиту техніку, що заводиться з материкової частини на півострів. Вони бачать тих поранених, забитих в лікарнях. І також бачать, чують, що твориться в моргах з вбитими військовими Російської Федерації. Але загалом після 2014 року багато росіян переїхали жити в Крим? По даним Меджлісу, майже біля мільйона. Цифри різняться 800-900 і майже біля. Була та ж сама політика вичавить корінний народ українців, кримських татар, проукраїнських громадян півострова і заселіть своїм оцей бидло масою, скажімо так. А потім уже лунають ліберальних в лапках їх політиків на кшталт Собчак, яка кажуть, а може бути зробимо ще один референдум під наглядом міжнародних там спостерігачів, да, коли вже штучна заміна населення пройшла. Ну і бачимо, що це така політика росіян по цілій Україні, коли десь там з Донецька на південь переселяли, так, або навпаки, так, так. Постійно це триває. Після анексії Криму знаємо, що дуже багато кримських татар були, переслідували їх, багато були заарештованих. Трішки даних якихось статистичних нам наведіть стосовно цього. Заарештованих і засуджених по надуманим справам більше 200 вже осіб вивозять в російські колони. Це теж спрямована така у них політика, щоб там розчинилися, розтворилися ці люди. Мета залякування, це йде така гібридна депортація методом залякування, щоб вичавити корінний народ. І на даний момент цей каток репресивний, наоборот, збільшив обороти, і вже під цей прес і громадянські журналісти підпадають, і звичайно, просто якщо є, десь побачили в соцсетях проукраїнські вислови, то вже підпадають під цей репресивний каток. Зараз, правильно, вже після 24 лютого. Зараз, так. Тобто навпаки тиск посилився. Посилився, так.
Бо я читала заяву, що хочуть, так би мовити, придобритися до місцевого населення, запевнити, що все добре, що навпаки, ми намагаємося зробити щось краще. То це неправда, не намагаються. Навпаки, хочуть от громадську думку, будь-яку іншу позицію, аби її не було. Так, так. 85%, 99%, скажімо так, репресивний каток працює, і може бути один відсоток знаходить якісь там двойку-тройку колаборантів, щось там показують, що все добре. Така картина. Все-таки про колаборантів ви згадали. Багато можуть знайти таких людей на півострові? Ну, от ці 8 років показують, що небагато. Як вони спочатку були, пару-тройка, і досі їх ніхто не підтримує, їх саботують. Була спроба псевдо-меджлісу створити, псевдо-муфтіата, але народ їх не підтримав, їх повністю ігнорував, саботував. І у них нічого не вийшло з цим. Якщо говорити про пропаганду, що розповідають місцеві ЗМІ? Що, в принципі, звучить з телевізора для тих людей? То саме, що і в Росії. Але в Криму, дякувати Богу, що не змогли вони, як в Росії, зазомбірувати наше населення. Ну, виключаючи тих, хто і був зазомбований, і бігав там на референдум. Наші ніхто і не слухає, і не приділяється цих інформаційних вбросів. Але загалом, я так розумію, що те завдяки тому, що вони бачать, що насправді відбувається. От ви кажете, що бачать і техніку, і поранених, і те, скільки людей є в морзі росіян, російських військових. То вже після цього, аналізуючи ситуацію, бачать, що вони розуміють, що це неправда. Якби от подібного не було, чи би вірили в це? Ті, хто Господь дав розум людині, хто думав, хто аналізував, те і без цих фактів знає, що відбувається. Хто ж не має таких здібностей, тому Бог суддя. Якщо говорити, власне, про кримських татар і Волинь, ви та ваша сім'я переїхали сюди в 2014 році. Чи разом з вами багато сюди людей приїхало? З Криму біля 50 сімей, а зокрема кримських татар, було 5 сімей, трохи роз'їхалися, хтось там ближче до діаспор великих переїхав, хтось роботу іншу знайшов, кращі умови. І на даний момент залишилось 3 сім'ї, але от зараз є 2 сім'ї, хто знову окупованих територій до нас приїхав. Чому саме Луцьк? Коли ви переселялись в 2014 році, чому вибрали це місто? Ну, трохи місце вже знали ми. Тут моя старша донька навчалася в Волинському національному університеті Лесі Українки 2006-2010 рік. І ми трохи вже знали це місто. Я знаю, в мене дуже багато знайомих, насправді, кримських татар, одногрупниця, і вона каже, що ми живемо в Києві, ми там дуже любимо в Київ, те, що вона каже, але ми дуже чекаємо, коли все-таки назад переїдемо в Крим. І от, чи може бути таке, чи ви сподіваєтесь на те, що от все-таки після 24 лютого, після початку повномасштабної війни, Крим можна буде повернути назад і от після цього всього переїхати туди? Кримом почалось і Кримом закінчиться. Це навпаки, на мою думку, ці всі события ускорять повернення наших територій, включаючи і Крима. Тобто, наскільки я розумію, от ви кажете, з Криму почалося, Кримом закінчиться. Будь-які переслідування кримських татар, які відбуваються нині, вони закінчаться так само з деокупацією півострова. Так. В принципі, якщо ще говорити про якісь політичні і рішення, і те, що відбувається, то таким проривом, можна сказати, була Кримська платформа. Розкажіть трішечки більше про неї і, власне, про те, чи сподівалися, що таким чином все вирішиться. Так, Кримська платформа – це дуже потужна була, був майданчик на міжнародному просторі. Багато країн долучилося. Тоді ніхто не думав, що так повернеться всі ці события і буде півномасштабна війна.
І були напрямки, тільки розглядав варіант, що політичним шляхом повернення Криму. Тому була створена оця платформа кримська. Навіть казали про те, що в Росії палає, так би мовити, від того, що відбувається, від Кримської платформи і як якимось таким поштовхом, знаєте, коли по сусідству щось розвивається, до чогось йде, то злих сусідів це дуже дратує. Скажіть, власне, вже так на завершення, які от наслідки повномасштабної війни ви бачите от для кримських татар? Що може змінитися після цього? Ну, перш чергу, як ми до цього казали, що Крим повернеться, що це ускорить процес повернення Криму. Ну і ми сподіваємося, що далі будемо вже думати, в якому статусі буде наш Крим. Уже, на мою думку, на мої погляди, я бачу, що суспільство теж готове, що кримські татари є корінний народ України, що ми маємо право на самоопределення своєї державності в рамках кордонів України, опираючись на закони України, опираючись на міжнародні закони. От такі бачення. Сподіваємося, що Крим якомога швидше буде українським, і ви от згадували меми, то дуже багато, знаєте, зараз жартів і в тіктоці, і ще щось таке, що вже цього літа зможемо там відпочивати. Якщо не цього, то наступного нехай вже дай буде Господь, точно. Дай Господь. Дякую вам за цю сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про долю кримських татар та про депортацію 1944 року. Залишайтесь з 12-м каналом, у нас лише достовірна інформація, все буде Україна, і Крим – це однозначно Україна.